Історико-культурна спадщина Дніпропетровського регіону налічує 12 тисяч пам'яток. Ініціатор масштабного проєкту з відродження історико-культурної спадщини МГР «Куємчан» звітує. Вже провели інвентаризацію всіх об'єктів, вивчили, в якому вони стані, та отримали проєкти комплексних туристичних маршрутів від громад. Нині готують спеціалістів, які будуть задіяні у розвитку туристичного напрямку на території регіону. Є і нематеріальні речі, такі як легенди місцеві. Такі, як, наприклад, місцевий фольклор, пісні або інші речі, які неможливо там подивитися, побачити. Тому з одного боку, обласна рада запустила конкурс відновлення безпосередньо пам'ятників архітектури, да, архітектури, історії, природи і так далі. А з іншого боку, ми намагаємося скласти докупи нематеріальну історико-культурну спадщину. Навчали менеджерів у Центрі підтримки малого та середнього бізнесу обласної ради. За 6 днів учасники пройшли 4 навчальні модулі, які розробили успішні гіди практики, фахівці маркетингу і правознавці. Обмежень за віком та базовою освітою не було. Вся наша команда дуже старалася, і ви сьогодні бачите результат. Приїхали всі, і приїхали щасливі, і приїхали, вони знають, що ми будемо завжди з ними і туристичному, дійсно якісному продукті бути у нашій Дніпропетровській області. Викладачка музичної школи з Піщанки Наталія Заплава відтепер ще й менеджерка з туристичної діяльності. Розповідає, після навчання побачила ресурси та перспективи для розвитку внутрішнього туризму на рівні громади. Ми поглиблювалися в історію загалом Дніпропетровської області, Київської Русі. Розповідали нам о системах маркетологу, менеджменту. З нами працювала фінансіст. Дуже багато глибокої інформації. Можливо, десь ми не розуміли поки що на даному етапі, але було дуже цікаво. Наразі всі учасники програми склали власні бізнес-плани туристичної діяльності своєї ОТГ. Після перевірки викладачами, доопрацювання та вдосконалення їх почнуть втілювати в життя. Інна Шинкаренко, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.